Доброго вечора. В ефірі програма «На пульсі спорту». Як завжди, у цій порі говоримо на актуальні спортивні теми. Розпочнемо із баскетбольного огляду. Черкаські мавпи провели останні матчі у 2016 році. І завершити рік перемогою команда не зуміла. Спочатку мавпи завітали до Запоріжжя, де здобули хорошу перемогу над одноіменним клубом, а згодом програли Дніпру. Напружена боротьба і так всі 40 хвилин матчу. Старт за господарями. Баскетболісти Запоріжжя завдяки точним дальнім киткам від Павла Буренка вийшли вперед. Але на це мавпи знаходили свої відповіді. У черкасців загроза йшла із різних боків. Добре в гру увійшов Ададіран, очки з трисекундної зони здобували Руслов та Кальніченко. Як наслідок, мавпи захопили лідерство 19-23. Додали підопічні Михельсона у другій чверті. Команда із хорошим відсотком влучала з усіх дистанцій. При цьому гості домінувала на щитах і відірвалися на 10 очок. Втім, лідер Запоріжжя Макс Конате практично самотужки здійснив рок своєї команди і скоротив відставання 39-45. Команда суперника почувствовала ігру свою, ми і далі це почувствовали. Показали дуже високий процент трьохочкових, звісно, сьогодні, 61,5. Були броски вже, звісно, через руку во второй половині. Ігроки атакували черкаси через руку, але вони поймали кураж, вони почувствовали уверенність. И они эти мячи забивали. Мы же наоборот, сегодня выглядели очень бледно. Протягом усієї другої половини баскетболісти Запоріжжя намагалися наздогнати мавп, які обережно діяли як в захисті, так і в нападі. До того ж, черкасці чудово грали командно, адже кожен баскетболіст, котрий виходив на паркет, здобував очки. Ця злагодженість та впевненість дозволяла черкаським мавпам тримати лідерство. З перших секунд видно було, що гра буде дуже тяжка. То есть неважно при какой разнице в счете, там мы выигрывали в начале 15 очков, пару ошибок, и Запорожье уже возвращалось в игру. То есть игра очень была напряженная. Естественно, в Запорожье всегда очень тяжело играть. Вот, но мы справились с эмоциями и в концовке как бы довели до победного конца. У четвертій чверті лідери Запоріжжя Конате та Буренко наближали команду в рахунку до 5 балів, але у цій нервовій кінцівці мавпи витерпіли. Як виявилося, вирішальним став ривок черкаської команди ще у першій чверті. У підсумку 86-92 черкаські мавпи реваншувалися за поразку у першому колі. Самооддача була, були кілька моментів, де ми відривалися, да, показували хороший такой організований баскетбол, потім на секунду стоїло виключитися одному-двум ігрокам, і Запорожжя не прощає таких вот секундних пауз. Сразу же наказувало, навіть в кінцівці, да, 20 секунд ми отримуємо 2 трьохочкових, і, казалось би, вже 12 очков ввели, можна спокійно доігрувати, да, опять маємо складну ситуацію. Взагалі, как бы, победа в Запорожжі дорогого стоїть. Я там, не считаю, что в прошлом году, да, мы выиграли здесь одну игру. Я даже не помню, когда последний раз черкасы на выезде в Запорожье выигрывали. И сегодняшняя победа, я думаю, такая она для нас за две. Вот как, в принципе, все последующие игры. Матчі другого туру чемпіонату України з футзалу провели черкаські команди. У палаті спорту «Будівельник» місцевий «Солтек» здобув перемогу над «Епіцентром» 5-2 і очолив турнірну таблицю. А інший черкаський колектив «Рувер» поїхав в Одесу. На виїзді команда не зуміла нав'язати боротьбу МКВ і програла 0-5. Детальніше про другий тур в нашому сюжеті. Цьогорічний чемпіонат України у другій лізі налічує 19 команд. Це як провідні команди, так і новачки у цьому виді спорту. Черкащину представляють «Солтикс», «Рувер» та «Епіцентр». І вже у першому сезоні місцеві команди демонструють пристойний результат. Виступами черкасців задоволений президент Асоціації футзалу Юрій Гончаров. Каже, наші команди мають непоганий шанс пройти далі. Футзал чисто черкаський, це силовий, комбінаційний футзал. І наші суперники одесити були, як вони самі кажуть, зазначають, що дуже здивовані таким якісним футзалом. Тому я думаю, що інші команди, можливо, повинні продемонструвати, якщо вони продемонструють ту гру, яку вони грають, то я думаю, що одесити будуть ще здивовані. Цього разу в Черкасах був лише один матч. Вдома на власному паркеті зіграли принципові суперники «Солтикс» і «Епіцентр». Уболівальники побачили низку забитих м'ячів. Увесь перший тайм гравці продемонстрували відкритий та якісний футзал. Лише наприкінці першого тайму рахунок відкрив В'ячеслав Ткаченко. Після перерви гравці «Епіцентру» намагались нав'язати боротьбу супернику, але не вдалося. У підсумку перемога «Солтикса» 5-3. Мы этого соперника знаем уже просто, уже долгое время играли, и плюс еще они нас
Было время, вот недельку назад обыграли, нам это было немножко неприятно. И сейчас мы им доказали мастерством, классом их. В принципе, обыграли команду, знаем его. Самое единое питание, в принципе, за что мы програли, это моменты. Вони забили, ми не забили. Тобто, скажімо, я ж вже повторюсь, гра йшла до гола, хоча перший гол був забитий на індивідуальній майстерності гравців Солтекса. А далі, скажімо, да, ми пішли відкрита трохи гра, і в цей момент ми допустили помилки при атаці, не встигли повернутися, не дограли своїми гравцями. Тобто, отримали більшість в атаці гравців Солтекса, вони ті моменти реалізували. Ми ні, на жаль. Натомість черкаський «Рувер» провів перший виїзний матч. В Одесі команду приймав МКВ. Одесити продемонстрували свій клас, адже команда не перший рік виступає у першій та другій лізі. Обезкровані кадровими втратами футболісти «Рувера» не змогли нав'язати боротьбу суперникові і поступили з рахунком 0-5. Не зважаючи на те, що позавчора «Рувер» зазнав поразки, але ми також розуміємо, що «Рувер» поїхав не основним составом, не основним складом, і ту гру, яку він продемонстрував, можливо, не всю гру, але моментами вони показували, що вони достойно можуть змагатися з іншими командами з інших регіонів. Після другого туру гравці Солтекса посідають першу сходинку у турнірній таблиці. Другими йдуть одесити, а трійку замикає «Рувер». А далі ми продовжуємо наш цикл футбольних програм. І сьогодні ми підготували для вас ексклюзив – інтерв'ю з головним тренером футбольного клубу «Черкаське Дніпро» Вадимом Євтушенком. Поки футболісти відпочивають від насиченої осінньої частини сезону, тренерський штаб та адміністрація клубу готуються до чемпіонату. Власне, про те, як команда готуватиметься до весняної частини сезону, ми і поспілкувалися із Вадимом Євтушенком. Ми зараз перебуваємо у прес-холі футбольного клубу «Черкаське Дніпро» і сьогодні будемо спілкуватися із головним тренером футбольного клубу Вадимом Євтушенком. Пане Вадиме, вітаю вас. Сьогодні ви в Черкасах. Розкажіть, будь ласка, як футболісти зараз, в них відпустка після першої частини сезону, ви прийняли команду, як зараз оця кухня відбувається, вже ви готуєтесь, там якісь напрацювання у вас в першу чергу? Ну, футболісти, ви правильно сказали, футболісти в відпустці. Я був предоставлен команді, як головний тренер, останній день роботи в цьому сезоні, і футболісти роз'їхалися по своим делам, по своим домам, кто куда. Вот. А клуб, естественно, сейчас тот период, когда клуб функционирует в полном объеме, потому что нужно планировать и тренировочный процесс, и сборы, и много другого, чего нужно подготовить к следующему сезону. Поэтому мы работаем и в телефонном режиме, и на месте. Вот. Вот я здесь, потому что нам нужно было обсудить с тренером, с Владимиром Григорьевичем план нашей подготовки январь-февраль, ну и до чемпионата. Вот эти 3 месяца или 2,5 месяца очень важные для того, чтобы качественно подготовиться к новому к старту в весенней части чемпионата. Ну, важливо є підготовка, так, ось тренувальні збори. Чи є вже якісь напрацювання в цьому плані, де команда буде тренуватися, чи, можливо, кудись буде від'їжджати? Ось там кілька тренувальних зборів має бути. Ось про це трошки, можливо, повідаєте нам. Ну, ми будемо тренуватися, як в Черкасах, і на полі академії в Білозір'ї в январі місяці. От вчора ми достигли принципіальної договоренности с руководством клуба, что мы, скорее всего, поедем на 2 тренировочных сбора. Один в Турцию, один на Кипр. Вот, поэтому у нас будет как бы смешанная подготовка и на месте здесь, в Черкасах, и в более приемлемых климатических условиях. То есть руководство предоставляет нам шанс качественно готовиться к сезону. Які поетапні завдання? Ось, можливо, перший збір вже розпочнеться 9 січня. Які завдання цього збору? Що він буде передбачати? Там медична підготовка, потім фізична підготовка? Так, да, перша неділя уйде, звісно, це відновлювальний такий. Ми не будемо називати це збором. Збор – це коли от, їдемо в Турцію, в моєму розумінні. Тут ми просто
подготовка разделена на несколько этапов. Это первый – это восстановительный тренировочный процесс совместно с медицинскими мероприятиями, с тестированием. На это уйдет неделя для того, чтобы ребята после отпуска, я надеюсь, что они качественно выполняли те задания, которые они получили, но все равно, говорится, доверяй, но проверяй, поэтому первая неделя уйдет на то, чтобы сбалансировать физическое состояние футболиста. Уже со второй недели начнется общая физическая подготовка, вперемешку с тактической, естественно, подготовкой, и это будет длиться до первого выезда в Турцию. Будут, проведем, может быть, немного спаррингов вот, через пару недель нашей начала работы проведем спарринги. Сначала нужно заложить фундамент, чтобы не получить травм ненужных. Ну а уже, так как мы получили возможность поехать на сборы, то уже на сборах будут контрольные игры. У нас большой... Так, 25 человек на контракте, поэтому нужно, чтобы все ребята получили достаточно игровой практики, имели возможность проявить себя передо мной, перед новым тренером. Скажите, окрім цих хлопців, чи плануєте когось залучати, там, переглядати там, потенційно новачків, тобто є якісь проблемні позиції, так, які ви там собі плануєте? Ну, клуб еще до меня качественно, так сказать, подготовился, и на данный момент у нас нет возможности делать большие изменения. Практически все игроки, которые играли в осенней части чемпионата, они находятся под контрактами. Вот, для того, чтобы менять, то нужно прерывать контракт. Но ребята, насколько я знаю, практически все горят желанием проявить себя перед новым тренером, поэтому мы, во всяком случае, в январе месяце будем смотреть внимательно на всех тех, кто находится в клубе. У нас только один игрок, у которого контракт заканчивается. Было два игрока, но с Синегубом продлили уже контракт, а сейчас Батальского в феврале месяце выходит контракт, и он, скорее всего, что он будет первую неделю или две тренироваться в новом клубе, он разрешение получил на это, а потом будем видеть дальше, что с Батальским будет. Скажите, насколько перспективна эта команда, ось, багато футболистов, перспективна в плане ось, покращення цього результату, який зараз є, там не в глобальном плане, там на низку років, а ось от зараз по цим завданням? Ну, для того, чтобы мне четко ответить на этот вопрос, мне нужно глубже познакомиться с ребятами. Я, конечно, многих знаю, играли, я со своей командой «Динамо-2» играл, я знаю, конечно, как бы изнаружи все ребята талантливые, все ребята не зря попали в эту команду, потому что команда уже и ранее ставила задачу выхода в премьер-лигу, поэтому под эти задачи подбирались, естественно, футболисты прежними тренерами, то уже изначально эти ребята, понятно, что они талантливые и имеют потенциал. Кто будет дальше работать, посмотрим после ознакомительных тренировок, посмотрим, кто, я еще раз повторяю, что все, никто не изъявил желания уйти из клуба пока еще, поэтому будем смотреть. Если у нас появятся новые кандидаты для того, чтобы взять в команду, значит, нам нужно освобождать место. У нас одна проблемная позиция на данный момент, это позиция центральных защитников, где у нас есть всего лишь два игрока, Гончаренко и Тарасенко, и на эту позицию нам, естественно, нужно для конкуренции, для, ну, вы сами понимаете, для подстраховки нужен один или два центральных защитника, поэтому заявки 25 человек, может, или на контракте, то если мы сюда найдем, а мы должны найти сюда игроков, то, естественно, нужно освободить место где-то
в других містах. Так зрозуміло. Скажіть, будь ласка, і також ось з розрізу підсилення команди є кілька футболістів, які Черкасько-Дніпра, які в оренді перебувають у другій лізі, у Кремні. Там Андрій Стручовець і Лован Кошадзе, які відомі черкаським вболівальникам, добре грали. Чи розглядається їх повернення, можливо, на перші ці збори передивитися? Яка ситуація з ними? Чи дивитесь ви на них, чи розраховуєте? Ну, вони дійсно принадлежать клубу і... По правилам они должны вернуться в начале тренировочного сбора. Я не знаю, мы пока в контакте с ними не были. То есть сейчас мы начнем созваниваться со всеми ребятами. И, естественно, если у них есть желание вернуться и попробовать доказать новому тренеру, что они хотят остаться и смогут вытеснить тех, которые... Раньше проблема для них состоит в том, что именно позиция, те позиции, где они конкурируют, как раз эти позиции у нас как бы перенасыщены. Там у нас очень большая конкуренция, там и Скепский, и Скарлаш, Савченко, и Сраилов, Семенина. То есть именно в этих позициях, где Кошадзе и Старчоус должны конкурировать, как раз там, может быть, надо наоборот оттуда кого-то убирать, чтобы центрального защитника пицелы-то, да. Поэтому посмотрим, как они. Мы им предоставим возможность. Если нет, то они молодцы, они проявляют себя неплохо в Кременчуге. Вот. Я уже слышал, что один из этих игроков, не буду говорить кто, он как бы заявляет желание остаться в Кременчуге еще на полгода. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну останнє питання. Які очікування від другої частини? Тобто, і які завдання ви перед собою, в першу чергу, ви як тренер, перед собою ставите? Там завдання від клубу є і завдання ось у вас як тренера? Ну, видите ли, відставання в 13 очков від второго місця, оно, звісно, с одной стороны, великовато, с другой стороны, не, так сказать, не безысходное положение. Поэтому мы ставим на первом этапе мы ставим задачу улучшения качества игры команды, чтобы команда играла в такой футбол, который должен нравиться болельщикам прежде всего. Вот, мы знаем, что здесь очень неплохие болельщики, когда команда играет неплохо, то посещаемость неплохая стадиона. Но в конце чемпионата было недостаточно, на наш взгляд, посещаемость. Мы бы хотели, чтобы вернулись наши болельщики и поддерживали нас в чемпионате. Но, естественно, мы будем пытаться, ставим самые максимальные задачи в каждой игре, что будем ставить перед игроками задачи, чтобы команда играла максимально в атаку, чтобы было больше ударов по воротам, больше агрессивных действий в нападении. Ну, конечно, не забывая о защите, потому что все-таки главное, чтобы игра была сбалансирована. Нельзя, чтобы был какой-то или приоритет защитников, или нападения, потому что и то, и другое будет негативно сказываться на результате. Нужно, чтобы игра была сбалансирована, и мы будем пытаться в тренировочном процессе именно работать над этим. Добре, дякую. Також днями у Черкаському Дніпрі відбулися кадрові зміни. У клубі призначили нового генерального директора. Ним став Олександр Онопко. Інтерв'ю з ним пропоную до вашої уваги. Олександре, вітаю вас. Ось у вас нова посада, вас недавно призначили на посаду генерального директора. Ось наскільки це призначення для вас було несподіваним, тому що приходили ви на одну посаду, зараз інша посада. Наскільки змінився у вас ряд обов'язків? Ну, ось по цю всю ситуацію розкажіть, будь ласка. Я хочу підкреслити, що не генеральний директор, а тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора. Це значить, що президент клубу поставив переді мною дуже серйозні завдання, які я маю вирішити до початку, скажімо, нового сезону. І чи було це для мене неочікуваним? Так, звісно, було, тому що спочатку я займався, скажімо так, маркетинговими справами у клубі, але Володимир Григорович на даному етапі вирішив довірити мені, скажімо так, саме цю посаду. Тому сподіваюся, що за 2 місяці, а саме такий термін,
виконання моїх обов'язків на посаді генерального директора, я зможу довести, що він не помилився у такому виборі. І наскільки, ось, які завдання зараз перед вами, скільки всього потрібно там виконати за 2 місяці? Є якісь там мета? Ну, дивіться, головна ціль, найперша, найголовніша, яку я ставлю перед собою, це повернути вболівальників на трибуни стадіону. Тому що, на жаль, останнім часом відвідуваність матчів знизилась, причому не тільки в Черкасах, загалом по Україні. У зв'язку з останніми подіями за 2 роки, 2015 і 2016, дійсно набагато менше людей стало приходити на стадіони. На стадіон, але саме завдання адміністрації клубу, не команди. Завдання команди – це грати. Завдання адміністрації клубу – це, незважаючи на результати команди, зробити для вболівальників такі умови, щоб вони приходили на стадіон, щоб вони відчували себе комфортно, щоб вони могли придбати щось поїсти, не виходячи, можливо, навіть з трибун, якісь гарячі напої, щоб вони отримували своєчасне інформування про те, що у нас відбуваються футбольні матчі, якісь піар-заходи у місті. І сподіваюся, що в цьому нас підтримає і міська влада, і молодіжні організації, просто активні громадяни. Нещодавно ми робили такий заклик до волонтерів, які могли б допомагати клубу. Цей заклик, це питання не знімається. І більше того, хочу сказати, що люди найактивніші з першої хвилі, вони вже стали керівниками фан-клубу, першого фан-клубу Черкаського Дніпра в ЧНУ, Черкаському національному університеті. Тому запрошую всіх активних вболівальників долучатися до справ клубу, вносити свої пропозиції, і ми обов'язково будемо їх розглядати і будемо разом рухатися до прем'єр-ліги. Таке в нас головне завдання від президента. Також нещодавно відбувся форум прихильників команди, там створили фонд благодійний підтримки Черкаського Дніпра. Зараз бували зустрічі з підприємствами різних форм власності. Як ситуація? Тобто знайти фірми, там, які підтримуватимуть футбольний клуб. Так, ось яка ситуація в цьому напрямку? В цьому напрямку дійсно ми шукаємо дуже серйозної підтримки, знову ж таки повернусь, від керівників громади міста Черкаси, Черкаської області, від керівників сільськогосподарських підприємств, інших форм власності. І дійсно ми дуже серйозну роботу провели за грудень місяць, за листопад, по тому, щоб інформувати людей, скільки на даний момент зроблено в клубі, що дуже великі гроші було витрачено президентом клубу. І люди починають розуміти саме масштаби ці. Відкрилась академія футболу у Білозір'ї, був проведений форум. Керівники підприємств вже дають певний зворотній зв'язок. І далі наше завдання, от якраз за січень, за лютий, коли команда буде на, скажімо так, на зборах навчально-тренувальних, то в нас навпаки найгарячіша пора. У цей період ми маємо зустрітися з максимальною кількістю можливих партнерів, спонсорів. І спеціально для цього ми підготували ось такий пакет пропозицій, в яких викладено наше розуміння партнерства, те, що футбольний клуб може запропонувати таким компаніям. І хочу знову ж таки підкреслити, що при розумному, правильному підході просування свого бренду, своєї торгової марки через футбольний клуб – це вигідніше навіть, ніж пряма реклама. Це треба розуміти, і саме це ми намагаємося донести керівникам підприємств, і дуже вдячний, що багато з них вже розуміють це. Ну, останнє питання, ось буде стартувати вже весняна частина, ну не так скоро, так, але ось які очікування від неї в плані не тільки гри команди, а і ось, ну, всього цього футбольного процесу, там залучення вболівальників, підтримки оцього всього, які у вас думки? Щодо підготовки до нового сезону, одразу скажу, що перший матч відбудеться домашній на нашому стадіоні 18 березня, тому запрошую всіх вболівальників прийти, підтримати свою команду, тим більше, що за зимовий період впевнений, що всі скучать за футболом, за великим футболом, який можна побачити на власні очі, відчути цю атмосферу футбольного свята. Що стосується нас, то ми будемо намагатися, знову ж таки, робити кожен футбольний матч саме таким святом.
Тобто я бачу проведення знову тематичних заходів на алеї стадіону до початку матчу, якихось розіграшів з партнерами під час цього матчу. Знову ж таки, забезпечення комфорту глядачів на трибунах. Залучення якомога більшої кількості молоді, тому що проведення все ж таки часу на свіжому повітрі – це здоровий спосіб життя, і не весь час треба сидіти за моніторами або за екранами своїх гаджетів. Тому приходьте до стадіону і будемо перемагати разом. Ми сьогодні були у гостях футбольного клубу «Черкаський Дніпро», де спілкувалися із головним тренером команди Вадимом Євтушенком та тимчасовим виконувачем обов'язків генерального директора футбольного клубу Олександром Оновко. Це була програма «На пульсі спорту». Я бажаю вам яскравих перемог у наступному році і лише сприятливих результатів улюблених спортсменів та команд. Дякую, що були з нами, і до зустрічі вже у 2017 році.